Ольга Бондарчук. І ось про що поговоримо. Найперша за швидкістю поширення ковіду та кількістю смертей Україна знову б'є рекорди. Чи підемо на локдаун? Лихачити на дорогах, тепер дороге задоволення. Підвищені штрафи почали діяти. Що потрібно знати, обговоримо з фахівцями. Нові маршрути, вагони і новий керівник. Весна в Укрзалізниці. Втім, чого бракує, роз'яснимо з експертом. Хто такий Святий Патрік і чому на його честь піднімають келихи з пивом? Згадаємо історію Зеленого свята. Собаку-компаньйона провели у столиці на заслужений відпочинок. Як це було, покажемо у випуску. Україна знову у світових лідерах, причому одразу у двох номінаціях – за швидкістю поширення коронавірусу і за кількістю смертельних випадків. Наша країна – 9-та серед тих, де темпи поширення хвороби найвищі. Про це свідчать дані Worldometers. Лідирує в цьому за рейтингу Бразилія, США, Франція, Індія та Італія. У нас же за минулу добу зафіксували 11 тисяч 833 нових випадки коронавірусної хвороби. Госпіталізували майже 5 тисяч людей. Померли 289 пацієнтів, одужали понад 5 тисяч осіб. Найбільше хворих, як і раніше, у Києві, а також Львівській, Одеській, Вінницькій та Харківській областях. У Національній академії наук України заявили, що навесні від коронавірусу померло вже більше людей, ніж восени 2020 року. За даними вчених, попередній середньотижневий рекорд смертності був зафіксований 12 грудня і становив 225 смертей на добу. Але це число з'явилось у статистиці через те, що до реєстру додали давні смертельні випадки. Насправді ж число померлих за добу ніколи не перевищувало 205. Втім, сьогоднішні цифри реальні і дійсно вражають. В Інституті біохімії Національної академії наук заявили, що весняна хвиля коронавірусу буде набагато важчою за осінню і може обернутися національною катастрофою. Тож влада може запровадити більш жорсткі карантинні обмеження. Прем'єр Денис Шмигаль додав, що уряд намагатиметься обійтися адаптивним карантином, але якщо у більшості регіонів лікарняні ліжка з ковідними хворими будуть зайняті більш ніж на 65%, то жорсткий локдаун стане неминучим. Вже близький до цього моменту Житомир. Там прогнозують, якщо темпи захворюваності збережуться, то вже за тиждень місця для хворих на коронавірус закінчаться. Про це йшлося на засіданні виконавчого комітету міста. Останні тижні ситуація там дуже напружена. Критично важливих структур. Ну, а з п'ятниці посилений карантин чекає і Львів. І діятиме він до 28 березня. Перша школа відправляється на канікули, а старші класи продовжують дистанційне навчання. Припиняють роботу всі заклади культури, а кафе та ресторани працюватимуть на виніс. Ну, а про ситуацію з коронавірусом у Києві ми поговоримо у другій половині випуску в блоку регіональних новин. Дочекайтесь. Коротнуло у Верховній Раді. Парламентарі так перепрацювались, що під кінець пленарного засідання загорівся пульт у секторі партії «Голос» на місці Лесі Василенко. Спікер оголосив перерву у 15 хвилин. Після цього депутати продовжили розгляд поправок до Земельного кодексу. В кулуарах жартома говорять, що голосування за закон про земельну реформу, який має понад 3 тисячі правок, просто палає і система не витримує такого навантаження. І це навіть до першої тисячі ще не дійшли. Як пояснила депутатка Леся Василенко, пульти в Раді служать із 2002 року. Десятирічна гарантія на них завершилася ще 9 років тому. Відтоді їх належно не обслуговують. Це відбулося не через використання сенсорної кнопки, це відбулося через те, що потужності, на яких працюють народні депутати, вони є дещо зношеними. Гарантію на пульти, на кнопки, якими ми користуємося, давала компанія, яка їх установлювала, всього лише на 10 років. Ці пульти працюють уже 18 років.
Від 17 березня в Україні посилюється відповідальність за порушення правил дорожнього руху, зокрема і за п'яне водіння. Відповідний закон набув чинності цієї ночі. Отже, штраф за перевищення швидкості більше, ніж на 50 км на годину, збільшився у понад 3 рази – до 1700 гривень. За їзду без шолома чи з непристібнутим паском безпеки доведеться викласти в 10 разів більше, ніж раніше – 510 гривень. За створення аварійної ситуації треба буде віддати майже 1500 гривень, а залишення місця аварії – майже 3500. Суттєво зросли штрафи і за кермування на підпитку. За перший раз доведеться поповнити бюджет на 17000 гривень і попрощатися з правами на рік. За повторне порушення протягом року сплатити 34000 гривень і позбутися водійських прав на 3 роки. Якщо ж водій і втретє сяде за кермо під мухою, йому доведеться викласти вже 51000 гривень і забути про посвідчення водія на 10 років. В такому разі передбачена ще й конфіскація транспортного засобу. Каратимуть гривнею також і велосипедистів. За порушення ПДР їх гаманець може спорожніти на 340 гривень. А от пішоходам, які перейдуть вулицю у невстановленому місці, доведеться сплатити 255 гривень. Якщо ж такі дії спричинили аварійну ситуацію, розмір штрафу зростає до 850 гривень. «Пристібайся, не жахайся» – таке гасло нової рекламної кампанії від Національної поліції і консультативної місії ЄС. Запустили її для того, аби смертей через порушення правил безпеки на дорогах поменшало. Чим будуть дивувати правоохоронці в матеріалі Юлії Білогурової? Реклама заради безпеки. Саме так вирішили зробити працівники Нацполіції і вже представили програму кампанії «Пристібайся, не жахайся». Вкотре намагаються нашими руками зберегти ж наші життя. В Україні лише 23% пасажирів, що подорожують на задньому сидінні і користуються ременем безпеки. Лише 12% роблять це на постійній основі. Натомість у країнах Європейського Союзу це 74%. А для пасажирів, що подорожують на передньому сидінні, це 88%. Здавалося б, один невеликий та непримітний пасок безпеки, а скільки значних та інколи несумісних з життям травм може статися, якщо про нього забути. За минулий рік лише патрульні склали більше 300000 протоколів за порушення правил користування ременем безпеки. Це, по суті, те, що помітили. Насправді, ця цифра значно більша. І хоч цьогоріч влада збільшила кошторис за нехтування правилами, поки на дорогах України людей гине більше, ніж на війні. Ми зафіксували в минулому році дуже велику кількість травмованих людей. Це майже там 32 тисячі осіб, які в результаті дорожньо-транспортних пригод травмувалися. І більше 3,5 тисячі громадян загинуло. І в тому числі це причини того, що люди нехтували такими елементарними, але дуже важливими заходами безпеки і використання пасків безпеки. Пресі демонструють симулятори поштовху. Це те, що відчувають пасажири і водії в момент зіткнення. Охочі навіть спробували, як воно під час ДТП в салоні. І це все всього-навсього 8-16 км на годину. Я відчув досить суттєвий удар, навіть і от низ спини, і взагалі все тіло подалося вперед, і дійсно відчутно на навіть такій невеликій швидкості, що може відбутися. Якби я був непристібнутий, я однозначно би вилетів з цього сидіння і вдарився, якщо було б щось спереду. Симулятори планують встановити у громадських місцях, аби кожен міг сісти і спробувати, як воно бути непристебнутими в момент удару. Будуть вони не лише у Києві, а й в інших містах України. Також для більшого ефекту Нацполіція разом з консультативною місією ЄС підготувала низку роликів, у яких через героя без одню показують наслідки нехтуванням простими правилами. Наша задача – це запобігти цьому правопорушенню, врятувати життя і здоров'я, заставити наших водіїв і пасажирів, причому перш за все внутрішньо
зміною правосвідомості пристібатися і рятувати життя собі і іншим. Пристібнутися – перше правило хорошого водія. Такий ремінь подарує довгі роки життя. Потрібно лише виділити декілька секунд для власної безпеки. Ну, а тепер трохи статистики. Минулого року побільшало не лише аварій, а й смертей на українських дорогах. За 2020 рік загинули понад 3,5 тисячі людей. Найбільше, майже 1200 смертей, сталося через наїзд на пішохода. Друга головна причина – зіткнення автівок. Забрало більше тисячі життів. Зросла і кількість смертельних аварій за участі велосипедистів. По рівню безпеки на дорогах Україна перебуває десь посередині списку зі 180 країн світу. Очолюють його Монако, Палау та Сан-Маріно. На дорогах цих країн за рік загинуло лише до 5 людей. А от у антилідерах Китай та Індія, там кількість жертв дорожніх аварій перевищила 200 тисяч. Зрозуміло, що потрібно робити поправку на кількість населення, тож коректніше порівнювати ситуацію на дорогах за кількістю смертей на 100 тисяч автомобілів. На першому місці все одно Монако, а от далі лідери списку вже змінюються – Норвегія, Швеція, Фінляндія, Італія та Німеччина. А от ми знову десь посередині, поруч з Аргентиною і Латвією. А от абсолютний антирекордсмен цього списку – це Сомалі. Там на 100 тисяч авто припадає, тільки подумайте, 6,5 тисяч смертей. Безпеку на дорогах поговоримо з нашим гостем, автоекспертом Олексієм Кричан. З нами зараз на прямому зв'язку. Добрий вечір, Олексію. День добрий. Як ви думаєте, підвищення штрафів якось вплине на поведінку водіїв? Адже це вже не перше подорожчання, але щось нічого не змінюється, на дорогах продовжують лихачити. Як буде цього разу? Ну, в который раз хотелось бы сказать, что все-таки не сумма штрафа как-то дисциплинирует наших водителей, а неизбежность наказания. Но в данном случае произошло значительное увеличение. Поэтому, думаю, водители увидят статистику за последние дни и 10 раз подумают, стоит ли нарушать правила дорожного движения и там грубые нарушения, когда человек, уже когда он в нетрезвом состоянии попался, и после этого продолжает ездить на автомобиле, лишенным прав. Когда это раньше было штраф 510 гривен, и он думал, ну окей, остановились, оплатил 510 гривен, поехал дальше. То есть сейчас ну, штраф стал значительно болезненным, и люди задумываются, я думаю, капитально. А якось змінилася ситуація з встановленням камер відеоспостереження? Вони змушують водіїв пригальмувати, чи все ж таки ні? Ну, якщо ми обратимося до статистики, то вона показує, що непосредственно в тих містах, де встановлена камера фіксації скорості, кількість ДТП уменшилось, ну, конкретно іменно в містах, де встановлена камера. Тому вони показують свою ефективність. А так, в принципі, в більшості міст, де їх нет, водителі продовжуються вести хаотично. А є якісь ще дієві методи вгамувати таких водіїв? Якщо ми візьмемо інформацію, як пропонують вот зараз там урбаністи, деякі общественні організації, коли можна зміряти скорость автомобіля не обов'язково, де встановлена камера, а от одной камеры до другой камеры измерять среднее расстояние, и вот тут вот уже брать, что, ну, понимать математическим исчислением, что водитель нарушил, вот это тоже интересный метод, и я думаю, что, скорее всего, нечто подобное должно будет появиться и у нас. Що ж, будемо чекати. Дякую вам, пане Олексію. З нами на зв'язку був автоексперт Олексій Мкричан. Ви дивитесь «Великі новини», говоримо про найважливіше за день, і далі мова піде про таке. Нові маршрути, вагони і новий керівник «Весна» в «Укрзалізниці». Втім, чого бракує, поговоримо з експертом. Хто такий Святий Патрік і чому на його честь піднімають келихи з пивом? Згадаємо історію «Зеленого свята». Дезінфекція громадського транспорту. Чому без неї ніяк і під час пандемії? І до чого готується столиця?
Історія кохання в іконостасі Кирилівської та Володимирської церков. Розкажемо про видатного художника. Собаку-компаньйона провели у столиці на заслужений відпочинок. Як це було, покажемо у випуску. Курсуватимуть по-новому. В «Укрзалізниці» презентували оновлені залізничні маршрути на літо і зміни в розкладі та послугах. Тепер українці зможуть добиратися з одного міста до іншого в зручніший час і швидше, ніж раніше. Окрім цього, залізничники презентували оновлені ланчбокси для потягів «Інтерсіті». Тож звідки і куди ходитимуть тепер потяги і чим готуватимуть українці під час поїздок, дізнавалась Мирослава Лесько. Пришвидшені маршрути, відсутність пересадок, зменшені ціни на деякі квитки та сучасний сервіс у вагонах. Вже з березня цього року українці зможуть наповну відчути оновлену сторону залізничних подорожей. Нововведення дозволять зекономити не лише гроші, а й дорогоцінний для сучасних людей час, запевняють в «Укрзалізниці». Ми нарахували, що разом от декілька змін, які зараз плануються, вони допоможуть українцям, всім нашим пасажирам зекономити 1 мільйон годин. От ми любимо в «Укрзалізниці» амбітні цілі, і цей мільйон годин, він як рахується? Це скорочення маршрутів, оцей мільйон годин, які ми цілимося різними змінами, тими, що вже впроваджені, ті, що от на ось на виході, разом зібрати, це в грошах може десь там під 80 мільйонів гривень. У зв'язку із настанням літнього сезону головну увагу приділили сполученням саме із південними містами України. Приміром, потяг Київ-Маріуполь завдяки скороченню часу деяких зупинок тепер прибуватиме на годину швидше, а квиток коштуватиме на 10% менше. Проте створити такий курортний маршрут залізничникам і локомотивщикам вдалося не відразу. Ця ж частина ділянки «Укрзалізниці», вона дуже інтенсивна з точки зору вантажів. Так, і тому, щоб туди вкласти в цей графік або нитку, як кажуть залізничники, пасажирський потяг, це дуже багато служб, мало там дні і ночі сидіти, якось викреслити цей новий маршрут. А от в рейсі Київ-Бердянськ взагалі змінили час доби курсування потяга, адже він був незручним, кажуть залізничники. Потяг, він приїздив до Бердянська о 1-й годині. Він користувався ночі. Він користувався великою популярністю серед таких груп дітей, але єдина проблема, що приїздили, взагалі не знали, куди дітей подіти, вони хотіли спати. Ну, така була не дуже приємна ситуація. Трошки перепланувавши, зараз додаємо нові рейси до Бердянського. Вони будуть от Київ-Бердянськ прибувати о 10-й ранку. Та удосконалити подорожі вирішили не лише любителям теплого Чорноморського узбережжя. Подумали залізничники і про шлях гірських екстремалів. Тож повністю змінили курсування Рахівського напрямку. Цей потяг відправляється не о 15-й, а о 19-й. Люди можуть не потрібно брати якийсь додатковий вихідний, можна в п'ятницю ввечері сісти і бути вранці десь там в горах, тому що цей потяг проходить і через Ясені, і через Ворохту, тобто всі ті напрямки, які є основними до гір. Такі віддалені рейси займають від 6-7 годин часу. Тому, аби пасажири наповну могли відчути комфортність залізничної подорожі, для них створили обідні контейнери збалансованої їжі. Аби потрапити на столи до пасажирів, ланчбокс пройшов декілька етапів. Над його створенням працювали різні експерти. Спершу розробили склад раціону, потім форму та дизайн коробки, а також спосіб, яким подаватимуть їжу. Щоб задовольнити потреби всіх споживачів, набори поділили на 3 категорії – м'ясні, для вегетаріанців та для дітей. Хоча в дитячому також є елемент м'яса, ми знаємо, щоб зацікавити дитину щось з'їсти, треба трошки попрацювати над цим. Тому, наприклад, у м'ясному у нас є більш стандартний гарнір, на сьогодні це кускус, в оновленому меню, яке буде з 1 квітня, це буде рис. Для дитини це кольорова паста, різнокольорова, різними формочками, у вигляді різних форм із твердих сортів пшениці, для того, щоб дитині було це корисно і би, щоб було цікаво споживати. Придбати обідній набір можна при бронюванні квитка, але тільки на потяг «Інтерсіті». Коштує він 140 гривень. Якщо ж ви забули про цю функцію, то бокси наявні і в буфеті потяга. Мирослава Лесько, Владислав Коток, телеканал «Київ Лайв». Між тим, в самій «Укрзалізниці» знову міняється голова. Наглядова рада компанії одноголосно підтримала відставку Володимира Жмака. Тепер її мають розглянути в уряді. У компанії причини відставки не коментують, але колишній директор з розвитку бізнесу Андрій Рязанцев написав у Фейсбук, начебто наглядова рада підозрює Жмака в тому, що той діє в інтересах олігарха Ріната Ахметова. Тепер обов'язки глави правління «Укрзалізниці» виконуватиме Іван Юрик. Сам Володимир Жмак у коментарі інформаційному агентству
Ганет повідомив, що в засіданні наглядової ради не брав участі і про відсторонення його навіть не сповістили. Нагадаю, за два останні роки в «Укрзалізниці» вже змінилися 4 керівники. До Володимира Жмака цей пост займав Євген Кравцов. А ще раніше компанію очолював громадянин Польщі Войцех Бальчун, колишній президент найбільшого польського оператора «Карго» і екс-гітарист польського рок-гурту. Він пробув на посаді трохи більше року і сам подав у відставки. Бальчун фігурував у кількох скандалах. Тодішній міністр інфраструктури Володимир Омелян заявив тоді, що Бальчун не виправдав покладених на нього надій. Україна – друга у Європі за довжиною розгалуженістю залізничних шляхів і поступається лише Німеччині. А от за якістю обслуговування вітчизняна залізниця пасе задніх. В чому причина? Поговоримо з експертом з інфраструктури Ігорем Біловим. Добрий вечір, пані Ігорю. Привітаю вас. Отже, старі вагони, складна логістика, за високі ціни на квитки. Ми всі про це знаємо. І якщо говорити відверто, то «Укрзалізниця» зараз в катастрофічному стані. То в чому причина? Це неефективне керування, корупція чи відсутність конкуренції? Чи може все одразу? Я думаю, що все одразу. Ми дійсно можемо дуже багато часу перераховувати усі недоліки, які є в «Укрзалізниці». Також можемо спостерігати про зміну керівного складу, який є, тобто вже 4 очільника «Укрзалізниці». Сьогодні звільнили також ще одного очільника. Тобто ми бачимо зміну керівного складу, зміну наглядової ради, якісь розмови про реформи, але, на жаль, ми не бачимо підвищення якості. Тобто ми бачимо також підвищення ціни і лише обіцянки про це. Тобто ми можемо спостерігати і поганий менеджмент взагалі, і погане управління. Ну, а як ви можете оцінити новий менеджмент? Я маю на увазі Івана Юрика. Яких рішень нам чекати з його приходом? Ну, і що б ви зробили в першу чергу? Ми можемо сказати. Так, тобто у нас ще з 19-го року у нас була прийнята постанова про покращення взагалі реформування «Укрзалізниці» української. Тобто в період з 19 по 23 рік ми маємо також імплементувати в національне законодавство дуже багато європейських норм, які серед яких є і 4 таких, які кардинально дійсно змінюють ситуацію, яка є. Тобто розгалуження по галузям відповідним, тобто відповідно, де буде розділення від перевезень пасажирського, наприклад, до вантажних перевезень. Тобто і також ми можемо спостерігати і відповідні дії, які будуть йти на зменшення монополізації. Зараз, на жаль, у нас є монополіст, держава, яка регулює і ціни, і також і регулює взагалі вантажоперевезення, які є зараз в Україні. Тобто можемо чекати підвищення конкуренції і дійсно приватний бізнес, який буде заходити в «Укрзалізницю». Пане Ігоре, дякую, що знайшли час до нас приєднатися. З нами був на зв'язку експерт з питань благоустрою та інфраструктури Ігор Білов. Ну, а ми повертаємось до теми коронавірусу. В Україні перша людина ввела другу дозу вакцини від коронавірусу і таким чином отримала повну вакцинацію. Напередодні українські ЗМІ повідомили, що для поліпшення ефективності вакцинації ковішелдом у МОЗ вирішили змінити період між першою і другою дозами вакцини. Якщо раніше другу ін'єкцію мали робити через 28 днів після першого щеплення, то зараз це 3 місяці. Це підтвердив головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Додам, що загальна кількість українців, які отримали першу дозу вакцини, вже перевищила 71 тисячу. За останню добу вакцинували майже 10 тисяч осіб. Що стосується побічної реакції на індійський препарат Ковішилд, то він становить усього 0,5%, заспокоїв міністр охорони здоров'я Максим Степанов. З його слів, лише 2 випадки потребували медичного втручання. В одному це був анафілактичний шок, а в іншому підвищена температура трималася протягом 2 діб. Тому лікарі вирішили поспостерігати за пацієнтами в лікарні. Міністр додав, що побічні реакції можуть виникати на будь-яку вакцину від коронавірусу, оскільки це імунобіологічний препарат. Та все ж, чому в Україні і досі немає інших препаратів, питання залишається відкритим.
таксисти закликали президента включити їх до програми вакцинації. Водії таксі наголосили, що відносяться до категорії працівників з високим ризиком інфікування і поширення ковіду. Адже щодня на маршрути виходять близько 220 тисяч перевізників, і вони контактують з 2 мільйонами пасажирів. Тож таксисти просять включити їх до другого етапу вакцинації, запланованого на квітень-червень. 13 мільйонів кухлів пива вип'ють сьогодні люди на честь ірландського свята Дня Святого Патріка. Цьогоріч Ірландія в цей день відзначатиме 100-річчя своєї незалежності. Це одна з найбагатших країн, а ірландські віскі, пиво та танці люблять в усьому світі. Цікаво, що посольства Ірландії в Україні досі немає. А от чи знають про День Патріка в Україні, дізнавалася наша кореспондентка Валерія Лобач. День Святого Патріка символізує прийняття християнства в Ірландії, а також вважається святом культурної спадщини країни. Але влаштовують веселі гуляння по всьому світу. 17 березня жителі Канади, Австралії, Нової Зеландії, Великобританії, Аргентини, Сполучених Штатів Америки та низки інших країн теж трохи стають ірландцями. Перше такий парад відбувся у США. У багатьох американських містах існує традиція цього дня фарбувати водойми в зелений колір. З-поміж інших обов'язкових атрибутів – лепрекони, пиво, ірландські прапори та трилисник. Набуває популярності свято і в Україні. Щоправда, масових зібрань на вулицях немає, але в столичних закладах влаштовують тематичні вечірки. Можна розодітися не тільки на Хеллоуін. Приходять люди, вони одіти всі зеленим, відповідний стиль. Можуть бути зелені волосся, ну все, що буде. Нині під час святкувань згадують також традиції язичників. І це незважаючи на те, що Патрік був поборником християнської віри. Цього дня м'якшуються обмеження для вірян, адже триває піст. Людям дозволяють випити келих алкоголю та з'їсти трохи м'яса. Адже вважається, що Патрік сьогодні перетворює все м'ясо, приготоване для частування, на рибу. Я розумію, що з наших гостей, нашу фішку, люди, які придерживаються поста, це єдиний день, коли можна його нарушити. І може із-за цього нашим людям, нашій публіці і нашій країні теж заходять, що можна загрішити, як говориться, на День Святого Патріка. Спочатку найпоширенішим напоєм в Ірландії був віскі. Існувала навіть традиція – так звана чарка Патріка. До того, як випити останню склянку, необхідно було покласти туди трилисник. Випивши віскі, рослину потрібно було кинути за спину через ліве плече. Так би мовити, на щастя. Згодом в країні дуже популярним став ель. Тож у День Святого Патріка в усьому світі його випивають близько 13 мільйонів пінт. Це понад 615 тисяч літрів. В Україні цей напій прикрашають по-особливому. Завжди на щільній пінці самого Гіннесу малюють клевер, коли його наливають. Тому навіть якщо ви не ірландець за паспортом, сміливо вдягайте зелене вбрання та йдіть весело святкувати. Втім, не забувайте про карантинні правила. Маска з трилисником ідеально доповнить образ в часи пандемії. Валерія Лобач, Володимир Ситюк, телеканал «Київлайв». Справжня весна почалася у Миколаївському зоопарку. Все довкола вкрилось білосніжними підсніжниками. Побачити квіти можна і біля літнього вольєра шимпанзе, на схилах острова звірів, і біля ставка з коропами кої. А також біля павільйону тропічних метеликів. На тлі білого цвіту особливо яскраво виглядають сонячні вкраплення крокусів. Ця квітка ще відома як шафран. Погодьтесь, що виглядає дуже красиво. Великі новини тривають, і настав час регіональних блоків. Що цікавого сьогодні сталося в Одесі, готовий розказати мій колега Олексій Майоров. Олексію, добрий вечір. Чим сьогодні порадуєш одеситів? Так,
Так, привіт, Олю. Острівці з весняними квітами є у нас в Одесі. Правда, найчастіше вони у квітниках або ж у горщиках біля будинків. Ну, а що стосується сьогоднішнього випуску, то я розповім про те, як проходила чергова сесія міської ради. Крім цього, наші журналісти перевірили, у якому стані бульвар Жванецького через півроку після ремонту. Тож далі буде цікаво. Олексію, гарного ефіру. Про життя Києва і Одеси у великих новинах буквально за мить.